Всім привіт! Карніз для штор. Дуже класний, красивий, білий. Роза біла плюс пас 5. Як завжди, всі стільки підігнані. По орнаменту і по малюнку. Про переходу малюнку. Наш телефон, Viber, WhatsApp, Imo. Ідеально все зроблено. Як завжди. І так. Три карнізи довжиною 3 метри і два карнізи довжиною 4 метри.